14-річна Анна Будько отримує перед стартом останні настанови від батька. Каже, займається веслуванням вже рік. Це для неї черговий чемпіонат області, до якого підходить в якості чемпіонки. У мене налаштування, я навіть щось не чувствую, що сьогодні соревнування, навіть не переживаю щось сильно. Я познайомилася зі своїми суперницями, хороші дівчатки. Тренувалися ми усердно. Ми, коли були канікули в школі, ми робили дві тренування в день, щоб краще підготуватися. Її батько Павло каже, підтримує захоплення доньки. Тим паче змагання проводять в рідній Баштанці. Було становище, що було бойове дійство, і так не було гуртків. Просто один гурток, який почав розвиватися у нас в Баштанці. От вона прийшла, сподобалося їй. Дай Бог, щоб вона вигравала всі свої соревнування. Цього ж разу на дистанції 1000 метрів спортсменка посіла друге місце. Каже, пропливши 200 метрів, зіштовхнулася з суперницею. Я в неї врізалась. І мені прийшлося вступити місце, тому що я б ніяк не змогла брести. І за що я вступила в місце, я потеряла длину. Я гребла швидко, щоб питатися її догнати. У мене не вийшло, але я все одно старалась. На місці під час змагань були присутні працівники швидкої медичної допомоги та представники Державної служби з надзвичайних ситуацій, каже Валентин Дерев'янко, директор спортивної школи, яка прийняла команди з усієї області у себе на базі. Є ДСНС, які вийдуть на наш ставок на лодці і будуть слідкувати за подіями. Якщо випав учасник з лодки, якщо таке, не дай Бог, станеться, то рятувальники зразу підпливуть, допоможуть йому вилізти з води. На змагання зареєструвалися понад 90 учасників, каже головний суддя Олександр Васюнкін. Чемпіонат проводився серед спортсменів в трьох вікових категоріях. Першими почали учасники молодшого віку 2009, 2010 та 2011 років народження, які стартували на дистанції 1000 метрів. Буде три заїзди такі. З кожних 1000 метрів відбираємо трьох кращих спортсменів у фінал, тому що це півфінальні заїзди. Ще трьох добирали за показниками кращого часу серед тих, хто не увійшов у призові трійки. Такий формат запроваджений тільки для наймолодшої категорії, оскільки вона найчисельніша – майже 30 спортсменів. Окрім медалей, для дорослих та юніорів ще одна мотивація – місце на розіграші Кубку України, потрапити на який розраховує 19-річний Іван Клопов з Миколаєва. Підготовка йшла в місті Вінниця, бо в нас не можна ніде тренуватися. Проходимість тут буде досить добре. Сьогодні вода тиха, що буде допомагати нам. Пробував себе багатьох видів спорту – атлетика, боротьба, різні бойові мистецтва, плавання. Проте затримався лише у веслуванні, так як відчуваю контакт з водою і приємно бути на природі. В своїй категорії чоловік виборов звитягу на дистанції 500 метрів та посів друге місце на дистанції 200 метрів, що дозволило йому потрапити на Кубок України. За словами президента обласної федерації веслування Юрія Чебана, змагання обслуговують 12 суддів. Назначаємо стартера. Є тренери, які сидять на фініші, приймають час. Їх декілька, щоб не було, щоб була мінімальна погрешність в плані часу і в плані приходу по човнам. Тому що кожна дитина для нас важлива. Нам дуже повезло те, що у нас є фундамент. Фундамент – це є тренери. Вони фанатики своєї справи. Це не робота, це для них це життя. Юрій Чебан каже, поки в планах цього року провести ще 5 змагань для веслувальників в області. За його словами, нині на Миколаївщині через безпекову ситуацію подібні змагання є можливість проводити тільки в Баштанці та Первомайську. Назарій Рубаняк, Роман Волинський, Суспільне, новини, Миколаївщина.